Хоч і піду крізь тінь смертну, не убоюся зла, бо ти зі мною єси, твій жезл і твоя палиця, вони мене потішають. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні і преподобні отці, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших християнських свят у році. Свято, яке ми називаємо «стрітенням Господнім». Цікаво, що цього слова «стрітення» ми не читаємо у Святому Письмі. Але це слово наче описує зміст і цієї події, яку сьогодні спогадуємо і святкуємо, і те, що зараз самі переживаємо. Стрітення – це є зустріч Бога і своїм народом, і своєю людиною. Зустріч між старим і новим часом. Зустріч того, хто плаче і сподівається втіхи, і з тим, хто приходить і є цією втіхою, потішає, витирає сльози, усуває страх і дає надію. Зустріч між темрявою людської розпуки і зневіри із сяйвом світла Божої надії. Сьогодні, 40-го дня після народження, Йосиф і Марія приносять младенця Ісуса до храму. Цікаво, що Лука сьогодні наче завершує, доповнює картину усіх подій, пов'язаних із Різдвом Христовим. Пригадуєте, новонародженого Христа зустріли пастирі, які чули голос ангелів на небесах. До нього прийшли мудреці зі Сходу. А сьогодні його зустрічають ще дві особи, які собою знаменують постать старозавітніх праведників. Сьогодні у Божому храмі Ісуса зустрічає праведний Симеон і пророчиця Анна. Цікаво, що ті всі події, які відбуваються у храмі, ті всі згадки про сповнення сьогодні приписів старозавітнього закону, чи то щодо днів очищення жінки після народження дитини, чи то припису щодо викупу усіх первенців народу Ізраїля, які належать Богові, все це служить своєрідним таким орнаментом того, що сьогодні ми бачимо і чуємо. Ця подія принесення младенця Христа до храму начебто нам спогадує подію посвячення Богові пророка Самуїла, але за своєю природою і змістом перевершує все те, про що говорить книга Старого Заповіту. Бо починається щось цілковито нове, щось, що сповняє те, на що очікують. І ось той, хто пояснює, ми скажемо, хто інтерпретує, хто дає світло розуміння тої події, це є цей праведний старець Симеон. А відтак пророчиця Анна. Що вони там робили у храмі? Чого так довго чекали? Лука це описує одним словом. Очікували потіхи Ізраїля. Якої такої потіхи вони очікували? Очікували звільнення, очікували Месії, очікували Спасителя. І ось тої потіхи, якої вони чекали, накінець-то дочекалися. Симеон співає пісню, цілковито у стилі старозавітніх пісень, які собою маркували етапи зближення Бога до людини і людини до Бога. Співає сьогодні старець. Сьогодні можеш відпустити слугу твого у мирі,
бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував для усіх людей. Світло на просвіту народам. Цікаво, що ці слова старця є начебто переспівом слів пророка Ісаїї. Бо світлом народів є довгожданий Спаситель. І те світло перевершує лише простір храму, перевершує лише національні плани ізраїльського народу. Це є світло для цілого людства, для цілої Вселенної. А змістом цієї потіхи є здатність людини перебороти і подолати смерть. Цей старець, який дивиться в обличчя смерті, бачить світло. І начебто пригадує ті слова псалмопівця Давида, який каже: «Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На зелених пасовиськах Він оселив мене. Навіть і коли піду крізь долину смерті і темряву, нічого не боятимуся, бо Ти зі мною єси. Твоя милість буде мене супроводжуватись, і оселюся у домі Господньому на віки віків». Той, хто зустрічає, приймає на свої руки Спасителя у Його храмі, приймає того, для кого той храм збудований, сам сьогодні побачив сповнення власної надії жити вічно в домі Божому. В тому домі, на образ якого цей храм на землі був збудований. Домі Божому, який є сам Господь у своєму вічному щасті. Пісня цього старця Симеона є ісповіддю ранньої християнської віри. Можна сказати, що Лука нам записав ранньохристиянський символ віри християн Єрусалиму. Бо потім звертається до Діви Марії. І говорить про неї, говорить про меч, який прошиє її душу. Говорить про те, що цей, якого він тримає на руках, який є сповненням і потіхою народу Божого, він є каменем спотикання. Цікаво, що спотикається той, хто не має світла, хто є сліпим. Той спотикається довкола всього, за що зачіпає його нога. Той, хто бачить, хто дивиться на це світло, тобто хто вірує у того, кого тримає старець на своїх руках, не спотикнеться. Більше того, він просвітить своє серце і відкриється навіть серед болі і страждання уся його глибина. Сьогодні цей старець, тримаючи свою потіху на своїх руках, тримаючи світло народів, не боїться вмирати, тому що бачить, що той, на кого він чекав, прийшов. Світло засяяло у глибині людини, людського серця, куди воплотився живий Бог. Ця подія сьогодні висвітлює якусь дуже важливу істину про кожну людину, про кожного з нас. Бо кожен з нас, можливо, і зараз, коли ви прийшли до храму, очікує від Бога слова надії, слова потіхи серед моря нашої темряви, наших сліз і наших болей. Сьогодні це свято, Господь Бог виходить нам назустріч, тому що не людина робить перший крок назустріч Богові, а навпаки, Господь першим виходить назустріч людині. Сьогодні церква ставить перед наші очі пречисту Діву Марію, яка тримає на руках нашу з вами надію –
світло нашої втіхи, нашого визволителя і спасителя. Вона є тим справжнім світильником, який сьогодні сяє у храмі. Вона є тим семираменним світильником, який бачили ізраїльтяни у святая святих. Але пречиста Діва Марія на собі сповняє повноту Божих дарів, народивши, ставши матір'ю живого Бога. Святий Августин каже, що сьогодні в наші руки дає Господь Бог світло, яке може висвітлити найперше наше власне серце. Каже Августин, людське серце є подібне до підземних галереї. І так довго можна бачити цей тунель, як довго, як глибоко западе промінь того світла, того світучу, з яким ми сходимо, щоб пройти крізь ті тунелі. Сповнене такими тунелями і наше серце. І ми повинні не боятися зійти у глибину нашого власного серця, просвітити його темряву Божим світлом. Лише тоді можемо остаточно і повно пережити нашу власну зустріч з Богом. Зустріти Бога у своєму житті. Це є вершина сповнення людської надії, момент потіхи, момент світла і надії на майбутнє. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні Україна зустрічає світло своєї потіхи. Сьогодні Господь приходить до нас, несений руками Марії. Але ми будьмо подібними до цього праведного старця Симеона і пророчиці Анни. Приймімо це світло. Ми сьогодні будемо посвячувати наші з вами світильники. Це є давній наш звичай посвячувати стрітенську свічку і запалювати її вдома тоді, коли та родина чи людина переживає момент найбільшого страху, коли потребує світла Божої присутності і того відчуття, що Бог мене ніколи не покине у моїй мандрівці до Нього. Так часто стається, що темрява спускається на людину, зокрема під час воєнного лихоліття. Цікаво було почути з уст наших військових, наших дівчат і хлопців, які побували навіть серед жахіть російського полону. Вони кажуть, наступає такий момент у твоєму житті, що довкола тебе все стає темним. Єдине, що світить, це є світло твого власного серця. Бо навіть серед темряви війни і безнадійності ми здатні світити Божим добром. Його з себе видавати. Силою світла Божого у нас, у нашому серці перемагати всяке зло, плекати у собі і давати іншим надію на Божу силу Його визволення, яке через нас і у нас веде нас до перемоги. Нехай ці стрітенські свічки, які ми сьогодні освятимо, запалять у нас світло надії України на перемогу. Щоб ми разом із тим старцем говорили, не боюся зла, бо ти зі мною єси. Жезвіл і палиця твоя, вона мене утішає. І житиму у домі Бога мого навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!